Усім привіт! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! От сьогодні маємо попробувати кобилку. Виводимо. Підозрює, що таке, якби ця палила. Може би її палила, так. Не знаю, щось посикала так, як ніби. Блимала, не знаю. Може. Робіо. Не знаю, тато, напевно, не буде. Вісна, гу. Може і бути таке? Так. О, Алан. О! Алан. Пісно. Нагадую, кобила продається. Так. Ця гніда кобила, ціна її 40 тисяч такої кобили. Назад. Куди б вона не хоче? Ні, вона се обертає з ним се бити. Посикай, дай би в стайні, ну кобилу ми пускали вогера. Тато, дивіться, бо зараз буде. Я забер. Нерозумний він. Як вона не стоїть, не робить диво. Я не маю охоту до неї. Ні. Є! Го! Гоу, гніда! Не знаю, які карти тут були. Ні. Напевно, що вона не стоїть, що ні? Ні. Є, Алик! Кобилу Алану. Бо знімаю кобилу ближче. Що кобила на продаж. Та от кобилка продається. Така от кобила продається, 4 роки від кобили. Висота в холці коло 170. Б'єм десь 2 метри з чимось. Кобила велика, робоча. Цю роботу робить, у возі їздить. Дуже добре. Дивіться, як язва. Йо. Да. Не палить. Ні. А. Оп-оп. О.
Я мав колись восени коника такого цулика. Але бистро, думаю, може вам не підійде. Ні, скоро ні, ні, не треба. Але з горба на сраку сідав, тягнув виски. Напевно. Не треба, щоб тримало, бо я ще возу гріз згорі, зумієш. Ото й тримав виски. Ти отко все тримай. Але вже починає дуріти. Я ще бою, бо він на зиму не вкалічив, розумієш, поконував. Так. Щось будемо підбирати вам. А ти коли вже маєш якусь кобилу туди? Ой, вже туди кобилу туди було. Ви не прийшли. Маємо кобилу, відео будемо. Ви казали, що не хочете кобили. На лусєта там. Лусєта не йдуть в мене, знаєш, типу і лусєта. Але ви казали, що лусі кобили не хочете. Так сте казали? То не переживайте, жеребний вже не буде, не буде ніхто порвав ніяк кобилу. Куди Анко? О, Алек, о! Ой, який Алик довелик. Тато має 1.70 м. 1.72 м ви маєте? А вона буде 1.70 м, вже 2 см спало з мене. А капелюх? А капелюх, що капелюх? Коли тут твій син? Так. Щоб ще є комусь. Такий от жереб. Скільки чемний то купили, га? Чемний, так, ні. В полі нам би скакав? Ну, в полі до тих ся рвав. Так, до кобил. Але й ті хотіли йому дати джаги. І ті оберталися копати його. О, наклала муха. Кобила вже має бути як? 4 місяці черепної дробіна? Ну, тут в червню пускав. В червню робив. Червень, липень, серпень, вересень, жовтий, листопад. 6 місяців. Є? Але живіт має так впущений, як 6 місяців. Але... Треба замірити, куди спереду живіт і ззади, і де жить на жереб. Так? Так. Воно показує, я собі пробував там. Може, Алан жеребний? Є. Так, мені треба приганяти. Що, через 5 чи через 2 треба приганяти? Так, він має ходити. Я знаю, день 10 кілометрів. Така от кобилка. Номер лише в описі. Кого буде цікавити, дзвоніть. Кобила має всю роботу, у возі їздить дуже добре. Ця кобила вже у нас півроку. Її тільки запрягаємо. Робоча конячка. Два рази виїхати до коней, до пастуха. Це вона, дощ, не дощ, болото. Постійно їде. Кобилка молода, спокійна. Вона і на відео тато виглядає як жеребна. Живіт вийшов на бік. Де медведю? Настоящий медвідь. Є, це не рубін. Ді! Ді! Чи не знає? Ді, кажу! Віо! Ось у баті! Віо! Він так се боїть батога. Ді, боїться, всі се бояти, я се бою. Віо! Ді! Ді, ма! Та, прожини його трошечки туди. Беремо його достатньо досить. Куди, Алан? Куди, хлопці? О! Куди? Та я пішу до поняття, спорта ісі. Чи спорта? Казав? А? Види коня? А види. Як види коня зовсім? Але ж на коня він пішов жерти коня. Я готовий його запрягати і їхати. О, дядько, яку має карету.
Уже ще нижню скидай на шею. Оп! Оу! Та скинув хую на шею. Так, друзі, будьте здорові. Всього найкращого вам. Дай Боже здоров'я нашим Збройним силам, воїнам. Ведуть нас до перемоги. Всього найкращого вам. До нових зустрічей. Пишіть, коментуйте, ставте лайки. Може, та що маші вступи. Так. Ми його пустили самого, га? Так. Люди відчили, вже трохи йде.